Думка, що коли людей збирають в регіонах по 1000 гривень в день, то це якось на переворот менше схоже. Якщо вже люди не хочуть в перевороті приймати участь безкоштовно, ну це питання до перевертачів. Так, а хто збирається? Позиція чи олігархи? Ну, є різна інформація про різні підходи підвози завтра. Я не впевнений. Ну, я так гуляю, що 1000 гривень, ну я ж не знаю. Може, 1000 гривень? Ну, це, в принципі, зараз погода дуже погана. Може, треба і 1000 давати, щоб люди так спромоглися. Да? Це з правоохоронних органів інформації? Звичайно. А що так, хто збирає? Щодо Держперевороту? Ця заява, до них треба серйозно ставитись. Вони перевіряються. Є відкрита вчора справа, ви знаєте, збули. Це все буде перевірено. І якщо дійсно якісь заходи інспіруються, серйозні, да, то звичайно Служба безпеки має давати відповідь. Ми зі свого боку просто так тролимо опозиціонерів, які у нас весь час збираються і якби не завжди можуть навіть артикулювати з якого приводу. У нас кожного дня близько там, ну, на Верховну Раду надходить близько там 5-6 мітингів. От зараз відбувається мітинг ФОПів знову. Ну, якийсь там черговий вже віток нашого з ними взаємодії. Ну, можливо, вони щось видудять сьогодні, але, ну, не впевнений. А чому орендують?